Знаєте, що за 3 місяці важко привести справу від початку, від нуля, до суда, і щоб в суді був вирок. Ви знаєте, що прокурор взагалі нікого не саджає, саджає суд. А суди у нас, ви знаєте, якби не зовсім змінилися. Чи ви вважаєте, що у нас зараз судова система працює? Давайте от вас поставили би генеральним прокурором. Я думаю, може, не знаю, там, де вас бачили, якісь були ресторани. Давайте все ж не будемо ходити від головної теми і міряться генпрокурорами. Просто ви дивіться, що людина могла зробити, і очевидно, що можуть бути претензії. У нас ні одного здесь, ні второго. Ця дискусія не має права на життя. Я попрошу Мустафу продовжити. Давайте Мустафі дадим слово. Якщо ви хотіли, без предела, щоб без суда і слідства просто були розправи, то ви були би перший, який би кричав: «Свобода робить безпреділ».